Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков приїхав на Сумщину. Підтримка телефону на час пандемії. Сумчанин став учасником проєкту «Мій телефонний друг». У Борині відкрилась фотовиставка про враження з Єгипту Сергія Гуцина. Мої вітання тим, хто слідкує за подіями регіону разом із Суспільним. Далі про новини цього дня. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков відвідав сьогодні Сумщину. Спочатку разом із головою Сумської обласної державної адміністрації Романом Грищенком та народними депутатами від Сумщини відвідав обласний центр служби крові. Близько 10-ї години приїхали на завод «Технологія» на Курському проспекті, що виробляє пакувальні матеріали для харчової промисловості і експортує продукцію у 63 країни світу. Оглянув виробничі потужності і поспілкувався з керівництвом та працівниками заводу. На наше запитання, чому відвідав саме технологію і не заїхав на державні підприємства області, такі як завод «Зірка» у Шостці, Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання у Сумах та завод «Авіакон» у Конотопі, відповів так. На жаль, час, який є на роботу в регіоні, він достатньо обмежений. Ви ж бачите, да, я вам відповідаю на ті проблемні питання, які так само знаходяться на контролі у народних депутатів, у обласної місцевої влади. І якщо ми туди не потрапили, це не значить, що ми не займаємося їми, це не значить, що ми їх не знаємо і не будемо намагатися допомогти. На жаль, не все залежить від Верховної Ради. Основні такі ключові підприємства, організації, які відвідує голова Верховної Ради, або хоча б про ті, про які пишуться на сайті обласної адміністрації, це досить успішні організації, досить стабільно функціонуючі підприємства. Але з іншого боку, напередодні місцевих виборів було б непогано, якби керівництво України в особі Дмитра Разумкова звертало увагу і на проблемні питання. Основна задача цієї поїздки – це швидше не робоча поїздка, а поїздка іміджева є, яка спрямована на те, щоб розпочати виборчу кампанію в нашій області, для того, щоб дати гарні стартові позиції безпосередньо команді від партії «Слуга народу» і, власне, показати певну перспективу для нашої області. Також ми попросили Дмитра Разумкова прокоментувати роботу у Верховній Раді нардепів від Сумщини. Якщо ми подивимось з точки зору моєї оцінки в рамках роботи Верховної Ради України, в рамках роботи комітетів, в рамках роботи в залі, то в принципі достатньо непогано. Якщо оцінювати роботу на місці, тут вам видніше. Сподіваюся, що тут наше з вами бачення їх роботи буде співпадати, тому що від цього буде залежати багато, в тому числі і їх політичне і не лише політичне майбутнє. Вони нажимали кнопки, як правило, правильно, як партія скаже. Але якщо оцінювати їхню роботу, то треба оцінювати їх, як і роботу всього парламенту, і вона незадовільна. Чому? Скажу, тому що в турборежимі наприймали спочатку, що попало, а коли потрібні були правильні голосування і розумні закони, вони не давали голосів. Звичайно, у наших депутатів не було можливостей тих, що були у попередніх, тому що депутатам не дали, мажоритарникам, нічого в округа на програми соцекономрозвитку. І знову ж вони довго вчилися, і поки що сказати, що вони навчилися бути депутатами, я би цього не сказав. Після заводу в Сумах очільник парламенту поїхав на підприємство «Молоко вітчизни» на Конотопщині. Товариство входить до групи компаній «Технологія» і налічує 3 молочно-товарні ферми в межах області. На ранок 13 серпня на Сумщині коронавірусом інфікувались 38 жителів Сумської області. Такі дані обласного лабораторного центру. Серед захворілих 8 людей сімейних осередків, тобто 4 сімейних осередки по 2 випадки. У місті Суми 2, у Шості 1, в Недригайлові 1. Для 9 захворілих за попередніми результатами епідрозслідування встановлено джерела інфекції, тобто визначено хворих осіб, які передали збудника інфекції до здорової людини.
Але таких хворих у нас всього лише 24%. А для інших 76% захворілих джерела інфекції не встановлені. У Сумах виявили інфікування у 20 людей. У Сумському районі заразились 6, у Шостці – 4 жителі, на Охтирщині та Руменщині, у Недригалові – по 2. У Тростянці та Тростянецькому районі – по 1 людині, одужали 9. Усього за час епідемії в області зафіксували 754 випадки інфікування, одужали 435 людей, померли 10. Головне – вміти слухати. Так говорить волонтер проєкту «Мій телефонний друг» сумчанин Артем Хорунжий. Це всеукраїнський проєкт стартував 2 місяці тому і покликаний підтримати тих людей, які опинились на самоті. Наші журналісти дізнались, як стати волонтером та підопічним такого проєкту. Подробиці далі у сюжеті. Артур Хорунжий – студент, юнаку 19 років, із них 2 останні займається волонтерством. Артур долучився до проєкту «Мій телефонний друг». Це все ж таки підтримка людей розмовою, бо дуже часто, як я вже сказав, люди стають ізольованими, вони не спілкуються з людьми. Переважно це все ж таки так, люди похилого віку та інваліди. Але, звісно, частка людей, які помолодше, також є. На такі телефонні розмови витрачає годину на день. Юнак говорить, що головне у цій справі – вміти слухати. Це була пані Оксана зі Львівської області, яка, на жаль, є інвалідом другої групи. І їй дуже часто не вистачає грошей навіть на такі базові речі, як ліки, їжа та оновлення дому. Бо, на жаль, вона живе в не дуже гарних умовах. Зараз Артур спілкується з Леонідом Івановичем з Чернігова. Вперше вони почули один одного 2 тижні тому. Цей проєкт дуже цікавий, і я вважаю, що потрібні, тому що у нас багато одиноких людей, особливо зрілого віку. І спілкування з молодими – це цікаво для обох співрозмовників. Тому що у людей похилого віку є досвід, а молодь може розповісти про інтернет. Для мене цікаве питання про інтернет і так далі. Зараз на Сумщині таких волонтерів, як Артур, 83 людини. Тих, хто звернувся за допомогою, 56. За словами координатора Філіпа Шовгенова, за умовами проєкту підопічний і сам волонтер мають бути з різних міст. Як відомо, що вся Україна сіла на загальнонаціональний карантин, і багато людей вони не мали змогу вийти на вулицю та відчути дійсно спілкування та поговорити зі своїми однолітками, дізнатися актуальні новини. Взяли за основу досвід аналогічної програми у Великій Британії, який зараз, станом на зараз, залучив понад 250 тисяч волонтерів, і вони регулярно спілкуються зі своїми підопічними і аналогічним чином спілкуються з ними, розповідають новини, і якраз таке роблять, ну, дійсно підтримують людей у цей важкий час. Людина дзвонить на нашу гарячу лінію, ми її питаємо, звідки вона, хто вона, чим займається, які в неї інтереси. Можливо, якісь ще інші цікаві факти. Та на основі цього ми знаходимо волонтера. Загалом в Україні, за словами Філіпа Шовгенова, волонтерами проєкту стали близько 2,5 тисячі людей. Підопічних мають двічі менше. Щоб стати волонтером проєкту, необхідно зареєструватись на платформі «Мій телефонний друг», а підопічним – зателефонувати на гарячу лінію. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Сьогодні у Борині відкрилась виставка «Єгипет. Враження» сумського фотохудожника Сергія Гуцина. Експозиція розташувалась у приміщенні Буринського районного краєзнавчого музею. Чому саме Буринь Сергій Гуцин привіз свою колекцію єгипетських експонатів, дізнавались кореспонденти Суспільного. Папіруси, листівки, статуетки, фотографії – всі експонати виставки, світлини і речі на єгипетську тематику. Серед них – масло лотосу і візитівка єгипетського монаха. Автор експозиції ставив за мету показати справжню, нетуристичну єгипетську культуру. Тема Єгипту, вона хвилює завжди і всіх. І в тому числі навіть на сумському фото моєї, на сумському кладовищі є склеп в формі піраміди зроблений. Фотографії тут зроблені вони всі у 2017 році, вони
такого фоторепортажного стилю, які розповідають про Єгипет, про мої враження від Єгипту. Ну, розповісти 20 фотографіями про Єгипет – це і неможливо, і не треба до цього тягнутися. Ці фотографії дають привід для розмови. Це копти, це християни єгипетські, які спочатку створення навіть церкви помісної, які там 2-3 сторіччя, були вони у Північній Африці, то й до цього часу вони є. Потім життя місцевих мешканців бедуїнів було мене зацікавило. Воно таке колоритне, яскраве, фотовиразне. Звичайно, не можна пройти це їхні визначні пам'ятки. Це піраміда, Карнакський храм. Світлини чорно-білі. Автор вважає, що якщо фотографія народилася в чорно-білих тонах, то в них вона повинна і жити. Он та частина виставки Прокопську церкву мене зацікавила. Я людина віруюча, і мені було цікаво побачити монахів, і як в них влаштований храм. Це все дуже-дуже цікаво. Зацікавили всі фото, тому що, да, автор багато подорожував і вмів донести своє бачення тих країн, в яких він побував. Виставка сподобалась. Храми. Архітектура. Храми, архітектура – це інша культура. Завжди приємно подивитися на іншу культуру. Тому що культура, вона поєднує всі народи, незважаючи на релігію, вірування різні. Вірування різні. Власник експозиції подарував музею кілька експонатів зі своєї колекції. Чому саме виставку відкрили у Буринському районному музеї, розповів його директор Микола Кононенко. В цій будівлі народився відомий вчений єгиптолог, мистецтвознавець, доктор наук, професор Всеволод Володимирович Павлов, який вже в 30-х роках достеменно почав дослідження Єгипту. На основі своїх досліджень він написав ряд фундаментальних праць. Всеволод Павлов все життя понад 40 років досліджував Єгипет та його культуру. Павлову присвячений один із постійних стендів музею. А виставка «Єгипет. Враження» триватиме до 12 вересня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. У Сумах відбувся турнір Федерації тенісу України 2-ї категорії «Літній кубок тенісної академії». Змагання відбулись на кортах муніципального спортивного клубу «Тенісна академія». Розпочався турнір, у якому змагались 13 хлопців та 10 дівчат, у понеділок і тривав 3 дні. У підсумку перемогу в індивідуальному розряді у дівчат святкувала Дар'я Рогова з Харкова. Сумчанка Софія Гриценко здобула срібло. Бронзову медаль виборола харків'янка Марія Піюкова. У юнаків індивідуальні змагання виграв сумчанин Іван Олейник. Віце-чемпіоном став Стів Ковленко з Черкас, а бронзовим призером став сумчанин Денис Тарасенко. У парному розряді у дівчат перше місце посіла сумсько-харківська пара Анастасія Піскова, Марія Піюкова. Сумчанки Софія Гриценко та Катерина Соловей здобули срібні медалі. Бронзу вибороли Лариса Мосієнко, Сум, та Яріна Яцута з Харкова. Сумсько-харківський дует Іван Олейник та Денис Давидов посіли перше місце у парному розряді у юнаків. Сумчани Денис Тарасенко та Деміцаєнко посіли друге місце. Арсеній Загорулько, Сум, та харків'янин Олег Ковалюк посіли третє місце. На цьому я завершую випуск. Затишного вам вечора. Хай щастить!